Слава Україні, шановне товариство! Зараз знаходимося на Майдані, і тут дуже багато представників різних громадських організацій, є навіть представники політичних партій. Тому ми тут таким невеликим колом стали, от зараз я вам покажу. Ось дивіться, будь ласка. Обличчя всі знайомі, я думаю, ви по інтернету всіх знаєте. І от хочу по черзі просто передати кожному слово, щоб людина висловилася і звернулася до вас і сказала, заявила про нашу позицію тих людей, які зібралися вже тут на Майдані. Я бачу тут Олександра, мене звати Яків Осташ, я лідер 4-го легіону від 1-го національного конгресу, також громадський діяч. Я знаходжусь тут і бачу, що нарешті є Іван Малько, є Артем Семенихін, Олександр. Ми нарешті почали об'єднуватись хоч в чомусь, говорити про майбутнє, як вирішувати ті чи інші питання, проблеми, які сьогодні накипіли. І я вважаю, що це об'єднання тільки початок, об'єднання всіх патріотичних сил в Україні, які дійсно ще мріють про здійснення того, заради чого повстав Майдан і загинула Небесна Сотня. Доброго дня, мене звуть Олександр Цегельник. Я підтримую свого колегу. Дуже радий, що приїхали летячівці, Артем, і дуже багато наших патріотів тут. Тому ми зараз показуємо приклад нашим лідерам політичних партій, організацій і закликаємо їх об'єднуватися. Ми вже об'єдналися. Тому закликаємо вас об'єднуватися, підтримувати нас, а ми в свою чергу підтримуємо вас. Дякую. Слава Україні! Доброго дня, Громов Ігор. Дякую всім, що дивитеся, що підтримуєте. Дякую тим людям, які приїхали з різних регіонів сьогодні в Київ. Ми вийшли безстроковим протестом, як і обіцяли, як наперед ми заявляли. Вдячний всім, хто приїхав. І ми тут вийшли безстроковим протестом. Тут сумнівів не має бути. Ми не маємо права після цього всього з Майдану розійтися. Тому, друзі, в кого є можливість, під'їжджайте в Київ. Ми тут залишаємося. І ми маємо цю країну змінити. Тільки ми, зрозумійте. Політичні партії, на жаль, вони не змінять. Тільки народ, тільки активні люди, тільки ми з вами. Залишаємося тут і сподіваємося, що учасники цього маршу, який буде йти з парку Шевченка, до нас приєднаються. Слава Україні! Вітаю, друзі, Іван Малько. Ми тут, бачу, приїхало багато людей. Люди намагаються щось зробити, наскільки в них виходить, не виходить. Ви бачите самі. Все, що хочу сказати, що ми є і будемо робити те, що потрібно. В людей є план. Ми будемо підтримувати. Дякую. Хто ще хоче сказати слово? Дякую всім, хто приїхав, дякую всім, хто слухає. Попіль Василь Михайлович, Хмельницький. Я не знаю, що у нас сьогодні вийде, але задача перед нами всіма, хто тут зібрався, і перед всією Україною – це організуватись, мобілізуватись. І на сьогодні, як перед собою бачу основну ціль – це організуватись, в першу чергу, всім активістам, всіх тим, яких знає вся Україна, і на яких у українців є надія. Так, хто ще хоче висловитися? Да. Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Геннадій Кроча. Я хочу всіх призвати долучатися до об'єднання. От як ми тут на Майдані просто без ніяких договорняків, без ніяких, все відкрито. Прийшли, домовилися, що в нас спільні інтереси, і всім забути про свої якісь негаразди, якісь там амбіції, і просто вийти в нас. Зараз ми розуміємо, де в нас головний ворог, і я вірю, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Тому, товариство, долучаємося, боремося, ми однозначно переможемо. Слава Україні! Героям слава!